високоповажна мадам президент, дорога Роберта, дякую дуже за цей візит. Я дуже радий, що ви сьогодні в Києві. Це, по-перше, вагомий прояв такої солідарності з українським народом. По-друге, це дуже потужний сигнал політичної підтримки України. Європарламент завжди одним з перших приймав всі політичні кроки в підтримку нашої держави. Користуючись цією нагодою, особисто хочу привітати вас з обранням президентом Європарламенту. Це надзвичайно така висока честь для політика і величезна відповідальність, величезний виклик очолювати Європейський парламент в час, коли на європейському континенті відбувається війна. Prime Minister, thank you for making the time. Прем'єр-міністрові України, за те, що знайшли час для зустрічі з нами. Хочу привітати вас особисто, як друзів. Ми дружимо телефоном здебільшого, часто комунікуємо. Ми бачимо вас на екранах. Ви прориваєтеся з екранів до нашого народу, до наших народів і до наших сердець. Тепер ми бачимося особисто. І я хочу запевнити вас, що наш парламент – це осередок демократії, осередок правовладдя. А правовладдя і демократії і правосуддя – це те, за що ми виступаємо спільно єдиним фронтом, і ми вас у цьому підтримуємо як бійці цього фронту.